Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семо». На оригінальній упаковці від компанії «Семо» має бути зазначений логотип компанії, зображення, назва. З іншої сторони упаковки зазначена назва на двох мовах, кількість насіння в упаковці, номер партії, чим оброблене дане насіння, в нашому випадку це тірам, країна походження, дата пакування та застереження щодо використання даного насіння. Нижче інформація на іноземній мові від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.